Усім привіт! Хотів би сьогодні поздоровити усіх з Різдвом Христовим і наступаючим Новим Роком. Побажати вам усім здоров'я. Здоров'я зараз актуальне. Щастя, добробуту і всього найкращого. Ось і закінчується 2020 рік. В кінці року хочеться зробити висновки. В цьому році я ставив цілі перед собою, те, що будуть завжди кожного тижня відео. Я це виконав. Кожного тижня було по 2 відео на тиждень. Канал росте. І якщо будемо, наприклад, говорити про аналітику каналу, то усі категорії віку в цьому році я закрив. Тобто усі вікові категорії дивляться мій канал. І це приємно. Також всього лиш не розумію чому 28% моїх глядачів підписані на канал. Тобто більше 70% не підписані на канал. Підписуйтесь. Якщо це, наприклад, перевести в цифри, кількість підписників, то зараз у нас приблизно 6500, там навіть більше, 6600 чимось, майже 6700, то якщо це лише 28%, неважко вирахувати, що близько 20 тисяч приблизно людей, глядачів дивляться мій канал. Тому підписуйтесь на канал. Далі будуть ще більше відео. Хочу подякувати усім тим, хто вже підписався, хто ставить лайки, хто пише слова підтримки. Також усім тим, хто дізлайки ставить. Теж це підтверджує те, що канал живий, на каналі живі люди і живі підписники. Це не просто якась накрутка і так далі. І дізлайки – це також позитив для каналу. На прийдешній рік будемо ставити також ті чи інші задачі, які потрібно виконати. Будемо старатись виконувати, хоча деколи і немає часу, нема можливості, потрібно робити щось інше. Але будемо старатися виконувати також план і задачі. Для когось відео просто подивитися, просто не підписуватись, просто подивитись якусь інформацію, яка вам потрібна, і ну, там, навіть не поставити лайк чи дізлайк, чи нічого не написати, чи там щось допомогло. Для когось це справді приносить користь, і людина дає відповідь в коментарях, пише, чи допомогло це, чи не допомогло. Також деяким людям не зрозуміло, що коли одного відео, наприклад, на 10 хвилин, потрібно потратити, ну, щонайменше 5-6 годин. Це майже робочий день в тій чи іншій сфері праці. Тому що, наприклад, якщо ви робите якусь річ чи ремонтуєте автомобіль, вам потрібно знімати це, тратити час. Наприклад, ви могли за 30 хвилин зробити ту чи іншу роботу, а вам потрібно годинка, півтори для того, щоб налаштувати камеру, все поставити, розказати, показати, чим подоступніше. Потім ці відео перекинути на комп'ютер, змонтувати в програмі. Програму також потрібно купити, якщо ви хочете нормальне відео монтувати. Потрібно потратити певний час для монтажу відео. Ті люди, які я знаю, знайомі, починали робити відео, коротенькі відео, там на хвилин 3-4-5, люди тратили 5-6 годин
тільки для того, щоб змонтувати відео. Людина вчилася, вивчала програму і так далі. Так, в мене трошки швидше вже тепер виходить монтувати, тому що вже діло привички. Але для когось подивитись відео – це як нормальна річ, а для когось для одного відео потрібно попрацювати багато годин. Тому дуже дякую тим, хто мене підтримує, хто допомагає. Це дає стимул для того, щоб і далі робити відео, тому що тратячи ось цей час для того, щоб зробити відео, ти би міг, наприклад, на роботі заробити більше, чи у своїх буденних справах зробити більше, і так далі. Тому всім дякую. З Різдвом Христовим, з наступаючим Новим Роком, ще раз вас. Бажаю вам бути позитивними, радісними, щоб народжений Ісус у Вифлеємі народився в кожному із наших сердець, також, щоб це принесло нам щастя, радість у наші серця в першу чергу. І Він прийшов заради того, щоб нас спасти, усіх людей. Тому здоров'я вам у зв'язку з цими всіма подіями і хворобами. Бережіть себе, своїх рідних. Любові вам, щастя і усього найкращого. До нових відео. Пока-пока.